Оксана Антоновна, знаю точно, что вы заранее, загодя формируете свой день. Знаю точно, что окончательно он у вас будет распределен в 9 часов утра. И все же, что сегодня хорошего для Полтавы вы будете делать? Сьогодні я в відпустці, але в той же час я приїхала на Волокаву. Таким чином я підтримую ініціативу громадськості, в цьому випадку громадської організації City Lab і Вело Полтава, які таким чином, організувавши день Велокава і сьогодні велосипедом на роботу, таким чином вони підтримують тиждень мобільності, який розпочався в Україні. І це означає, що спільнота велосипедна, люди, які користуються транспортом велосипедним, заслуговують на увагу і в містах, конкретно в місті Полтаві теж. Тому сьогодні ми разом з велосипедистами, тому що через кілька днів буде презентація велоконцепції, концепції велоінфраструктури в місті Полтаві. Я сподіваюся, що цей документ подальшому, незважаючи на те, що моя каденція закінчується, буде реалізований, тому що працювали ми разом із управлінням архітектури, і я вважаю, що це спільна праця. У всякому випадку я підтримала цю ініціативу. Понятно. Спасибо большое.